Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці парі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні безумовно буде одна з таких, тому що, повторюся, наразі нема більш крутих, цікавих, важливих гостей для будь-кого, на мій погляд, в нашій країні, окрім людей, які зараз у лавах Збройних сил України, там чи ширше кажучи, в силах оборони України, воюють за те, щоб ми, в принципі, могли про щось ще говорити, а не лежати всі в якості шматків гнилого м'яса в черговій бучі. Це просто, щоб просто раптом хтось забуває, то іноді мені здається. Хоча сьогодні такий день, що от де в Києві, точно мені здається, всі пам'ятають про це, бо всі сьогодні зраночку, хто не знав, то прокинулись від дуже гучних вибухів. Слава Богу, у нас обійшлося без загиблих, але вони, на жаль, є в Харкові, вони, на жаль, є в Павлограді. Величезне співчуття всім, хто постраждав, бо постраждалі сьогодні в Києві є, їх багато. Тому будемо говорити про війну, і про що ще, окрім неї, можна зараз говорити по великому рахунку, але з ким? З дуже цікавою людиною, людиною, яка була і в політиці, людина, яка за освітою юрист, але яка з перших секунд цієї широкомасштабної фази війни пішла до війська. Пішла вона до своєї 102-ї окремої бригади територіальної оборони, тому що він сам з родом з Івано-Франківська. І це пан Мирон Дмитрик. Мало того, наскільки я розумію, він у нас досі займає досить високу посаду. Він заступник начальника штабу з бойового управління. Вітаю вас, пане Мироне. Слава Україні, бажаю здоров'я. Героям слава. Дякую дуже, що ви знайшли час. Велика честь, що нарешті ми з вами змогли поспілкуватися. То постійно якісь низькодухи були. По-перше, що найважливіше вас хотів спитати. От не ображайтеся, але це важливе питання. От дуже багато моїх друзів, які пішли саме в ТРО з перших днів війни, десь так через рік, так це казали, ну, пора би нам кудись в інше місце переводитись, тому що, от чи не було у вас такого бажання саме з ТРО перевестися в якусь іншу частину Збройних сил України? А не було бажання, тому що уже з квітня минулого року, буквально через 2 місяці, бригада в повному складі вирушила на схід і з кінця квітня ми на першій лінії і боронимо нашу країну, так як звичайні бригади без приставки ТРО, умовно кажучи. Ну, скажімо так, західні бригади, які сподівались. Можливо, хтось колись йшов в бригаду ТРО і сподівався відсидітись. Деякі бригади західного регіону так і довший час були в там. Та, ну, скажімо так, на місцях дислокації. І деякі бійці дійсно хотіли переводитись в більш, ну, скажімо так, бойові бригади. Uh-huh. А ми стали бойовою вже з квітня-травня, буквально через 2 місяці після повномасштабного вторгнення. Тобто такого якогось бажання не було часу думати про це, тому що ми стали, по суті, частиною сухопутних військ Збройних сил України. Ну, ми нею були завжди. На то просто багато людей щось досі. Ну, мені здається, вже менше набагато, але... В минулому році оці мемчики, пам'ятаєте, бігали ще десь. Да. Вже по квітень-травень, коли ТРО. Дуже часто плутали ДФТГ, добровольчі формування, які були утворені. І там, ну, скажімо так, по селах Львівської, Івано-Франківської, на моїх рідних, там, моєї рідної Івано-Франківської області, по селах десь там біля Верховини робили блокпости. Когось там шукали, не зрозуміло кого, і потім вже, коли, скажімо так, коли настала та фаза війни, коли від Києва ми русню відкинули, да, і вже трішечки очко розжалось в перед деякої кількості громадян, вибачте за таку мову, вже не таке було дуже страшно, перестало бути дуже страшно. Тут від Києва відкинули, значить, ага, вже все. Легше стало, і люди почали дуже обурюватись і писати мемчики на оці добровольчі формування, які, в принципі, свою першочергову роль виконали доволі добре. Бо вони теж були потрібні, люди добровільно пішли. І часто пішли люди, яких неможливо залучити до лав ЗСУ, оскільки вони, ну, не придатні до війська, або мають інвалідності, або... Скажімо так, я знаю людей, які в ДФТГ, скажімо там, судді, які, ну, достойно себе поводили. В мене, ну, навіть деякі з ДФТГ перевелись до нас в бригаду і зі мною служили люди, які, скажімо так, депутати обласної ради, депутати міської ради, судді. Суддя у нас був головним сержантом бригади, суддя обласного апеляційного суду. І достойно служили, не ховались десь там в тилу, а саме безпосередньо на
лінії зіткнення в першому ешелоні достойно прослужили. І я різниці взагалі не відчуваю в нас зараз, в тому числі, до речі, і по забезпеченню, по всьому, ну, знаєте, там щось ТРО, як колись це вважали, що це якісь не такі війська, як загалом. Достойні війська, особливо ті бригади ТРО, які зустріли ворога, тобто в рідних своїх областях, Луганський, Донецький, Херсон, ті самі Запорізька бригади, там, які, з якими маю честь, ми мали стикатися, по сусідству, скажімо так, Дніпропетровська, Харківські, достойні війська, і це нема, абсолютно не бачу різниці. Угу. Добре, тоді давайте перенесемось до сучасної ситуації, тому що, напевно, я з усіма воїнами про це говорю, але, ну, а що ж ти зробиш, коли про це треба говорити, це, напевно, найболючіше питання, або ні, може ви не погодитесь. Власне, питання про що? Те, що коли ти будь-кого, з будь-якого роду військ, з будь-якого підрозділу, перше питання, яке знаєш, яка головна проблема, всі одразу кажуть слово «люди». Чи підтверджуєте ви це, пане Мироне? Абсолютно правильно. Абсолютно це, скажу так, це не єдина проблема. Але це основна проблема. Брак людей. І я зразу скажу, що брак людей не тільки для служби в окопі. От нам зараз бракує медиків, тилових медиків, мається на увазі, тих, які будуть, ну, в нас на наших стабілізаційних пунктах працювати. Нам бракує бухгалтерів. Ну, нам же ж зарплату хтось має нараховувати. Облік майна, на жаль, не спрощений за весь цей час Міністерством оборони і іншими, скажімо так, відповідальними за ці документальне забезпечення. Не спрощено, у нас навпаки, таке враження, що ускладнюється далі. Бухгалтера, діловоди, кухарі там і так далі. Тобто нам це ж цих людей потрібно. Одного солдата в окопі, скажімо так, умовно кажучи, обслуговує, ну, в залежності від бригади, в залежності від напрямку, в залежності від складності, логістики і так далі. Ну, там, від 6 там, до 8-10 інших військовослужбовців. І водії, і ті люди, які на складах зберігають, чи передають, і обслуговують боєприпаси, ті самі дрони налаштовують і так далі, тому подібне. Нам реально нам бракує людей різних скажімо так, спеціальності. І це є дійсно основна проблема. Ми можемо мати, нам міські ради, там волонтери можуть закупити, от, і вже закуповують, і передають, скажімо так, кілька сотень дронів, але їх просто, у нас двоє, ну, умовно, двоє людей не можуть такий об'єм обслужити техніків. Нам потрібно 4, так? Ну, вони в нас є, хай буде, добре, в нашій бригаді, а в інших, можливо, нема. І чи той самий ремонт автомобільної техніки, яку не потрібно вивозити десь далеко в тил, можна десь, скажімо так, на кілометрів 20-30 відвести на рембазу, і нам там потрібні слюсарі, там потрібні банально люди, які розбираються в тому, як ремонтувати Урал чи Нісан, якийсь умовно без реклами, та чи будь-який інший там пікап. І нам цих людей бракує, справді. Ну і от тоді, от я якраз і хотів спитати, тому що це повсюдна історія, безумовно. І от, власне, те, що там ваше ставлення до послання мобілізації, це очевидне яке ставлення. Я маю на увазі, з вашої точки зору, що в принципі робити в нинішній ситуації? Тому що, по великому рахунку, навіть бійці всі з різних підрозділів мають, скажімо так, два підходи. Ну, вони всі погоджуються, що треба нормально упорядковувати закон, само собою, але деякі кажуть, що треба більше бити на, скажімо так, заохочення, грубо кажучи, там підвищувати, наприклад, зарплату ще тим, хто воює на першій лінії, там якісь речі, які мають людей заохочувати йти саме в військо. А дехто каже, що, ребята, хватить заохочувати, пора просто всіх збрати за жопу і вперед. От ваш підхід, тобто що робити з мобілізацією, враховуючи, яка велика кількість у нас людей продовжує переховуватися і не хоче йти, ні з яких умов. Богдане, дивіться. Я думаю, що цей закон, який зараз от обговорюють дуже активно, а чи потрібен взагалі? У нас достатньо механізмів на даний момент було, скажімо так, для того, щоб нормально призивати відповідну кількість людей, яка необхідна для, скажімо так, забезпечення сил оборони, скажімо так, персоналом, та, людським ресурсом, як каже... Військовою мовою, так. Ну, так воно, можливо, для когось грубо звучить, але воно так і є. А
На жаль, проблема в іншому. Проблема в тому, що держава і саме суспільство абсолютно провалили комунікацію з, скажімо так, потенційними призовниками. Ми програємо зараз, от не люблю я інших фронтів, крім нашого, але, на жаль, інформаційний фронт, він таки є, як би це не було. І ми абсолютно програємо на інформаційному фронті, ми програємо в соцмережах, ботофермам, росіянським, не знаю, яким словом можна в ефірі говорити. Та будь-яким, кажіть, як вам зручно, пане Мирон, не стримуйте слова, ну йо-майо, це ж не телемарафон, господи. Так, дякую, дійсно. Оцим кацапським ботофермам ми програємо абсолютно, і оці наративи, які постійно вкидаються про начебто незаконність і нелегітимність ТЦК як таких, що це якісь начебто приватні структури, ну маячня повна. Про те, що в нас новий не оголошено стан війни, що є абсолютною маячнею, брехнею і так далі. Ну, тобто купа вкидів і купа придурків, корисних ідіотів, як нас їх прийнято називати, знімають оці відео, якісь викладають інші відео, будь-які десь там бачать людину в формі, іншу людину десь тягне. Старіше відео, там позаминулорічні, ще там 16-го року вже відео в тіктоках викладають десь там, коли військові когось ну, скажімо так, силу застосовують, і не зрозуміло, що це за військові. Можливо, це був корт, можливо, це якийсь спецпідрозділ поліції, можливо, затримували злочинця, але це викладають так, начебто це ТЦК тягне в машини, затягує десь там в багажниках, як в 90-ті в ліс вивозять призовників. І оце все, ця вся ситуація, ми програємо це суспільство, на жаль, саме самостійно розпоширює такі наративи підростки. І ми не протидіємо цьому ніяк. І держава аналогічно, на жаль, органи влади провалили так само комунікацію. Оте, що я говорю, про, наприклад, про те, що мало робити ще минулого року, рекрутинг, який тільки зараз начебто запроваджується, вже після провалу інформаційної складової, та вже починається рекрутинг, коли людина як спеціаліст, наприклад, хороший, скажімо так, електрик може попасти по своїй сфері, чи хороший інженер може попасти по своїй сфері, вибрати бригаду. От людина, в мене є кілька людей, які хочуть просто попасти до мене в 102-гу бригаду на відповідні посади, але я не впевнений, що я зможу їх зараз, оце наше, от в чому треба змінювати законодавство, це навіть не законодавство, треба це підзаконні акти на рівні Міністерства оборони, на рівні Генштабу, змінювати такі речі і дозволити бригадам напряму набирати бажаючих людей. Є такі люди, які хочуть піти, але вони не впевнені, що коли вони прийдуть в ТЦК, що вони попадуть саме до мене в бригаду, саме до нас, в підрозділи, на ті спеціальності, на яких вони готові і хочуть проходити службу. І на яких вони, зрештою, будуть найбільш корисні для сил оборони. Цього немає, на жаль. Оце провалено. І єдиний момент, єдиний, насправді, який би я змінив в законодавстві, це відповідальність ухилянтів, злісних, наголошую, ухилянтів. Не просто, коли людині там одну повістку принесли, вона десь там не прийшла, а люди вже, котрі пройшли відповідні процедури, і після чого не з'явилися вже на, скажімо так, на збіри, які або втекли або чинять спротив там фізичний працівникам територіальних центрів. От таких я би дійсно посилював. А то дивлюся, як юрист, от маю таку звичку там раз в тиждень відслідковую якісь судові рішення, і тому якісь судові справи, якісь. Те, що прокуратура там оголошує, і що всталося. І коли я бачу, що ухилянту дають рік умовно, а моєму побратиму, який прослужив більше, ніж півтора роки, і просто в нього поїхав дах, ну, буває, да, через півтора року, після там п'яти контузій, людина може поїхати дах, і він просто після того, як він півтора року не був в відпустці, він просто взяв і чкурнув. Скажемо, ну, це у нас називається СЗЧ, самовільне залишення частини. Добре, що ще не припаяли дезертирство. І от йому загрожує там 3 роки тюрми або дізбат. І де справедливість? Людина, яка тікає, ухиляється від свого конституційного обов'язку, може отримати максимум 1,5 року отримує, умовно, та, ну, умовно це так колись називалося, та, з відстрочкою виконання на рік срок, а боєць, який має нагороди державні, між іншим,
але просто ну через півтора там року зірвався, буває, він йому загрожує 3, можливо, навіть 5 років. І от тут я би це вирівняв. Знаєте, можливо, навіть жорсткіше. Злісних, дуже злісних ухилянтів я прирівнював до зрадників Батьківщини, наприклад. Пане Мироне, а я от хотів уточнити такий момент, ну тому що, дивіться, наскільки я розумію, там я не буду всіх подробиць розкривати, я там мав нещодавно цікаве спілкування з одним, як би так сказати, щоб нічого не сказати, ну, скажімо так, високопоставленим офіцером Збройних сил України, скажу так, який має напряму стосунок до, скажімо так, проведення мобілізаційних всіх заходів. От так, я так оптично скажу. Я не буду говорити цифру людей, які були мобілізовані за минулий місяць, але якби я зараз її сказав в ефірі, то я думаю, що, ну, не знаю, мене б російським зрадником назвали і так далі. Я до чого веду? От я прям цитую, і от тому мені дуже цікаво, знову ж таки, ваша точка зору, як юриста і воїна, тому ви можете це оцінити як ніхто. Він каже, що, ну, дивіться, при нинішньому розкладі ми більше, ніж оцю от цифру і не зможемо. Чому? Тому що всі, хто хотів, в основному пішли, лишилися або ті, хто, в принципі, ну, якщо ти їх покличеш, воно можуть піти, але це таке. А головне, що ті, кого треба було б кликати, вони дуже добре назубрились, як не йти. І якщо не змінювати якісь підстави, які зараз є, то вони і не підуть ні за яких умов. Тобто, грубо кажучи, от в цьому законі, про який йде мова, там же ж кілька дуже цікавих моментів. І ну, ви ж бачили ці пропозиції і так далі. Побачимо, що вони там внесуть на початку лютого іншого, але ну приблизно зрозуміло, що багато в чому це вже там буде такий кістяк. Так от мені просто цікаво, якщо лише от ви кажете, що може і не треба щось нове, але от ну я просто передаю слова цього, грубо кажучи, офіцера. Він каже, що якщо все лишити як тут, ну тоді шансів на те, що ви зможете отримати нових людей, буде дуже мало. Дуже мало. Чи все ж таки, то що б ви змінили, от щоб окрім от того, що ви сказали, окей, понятно, там злісні ухилянти, вони зараз, хоча, в принципі, да, зараз ти їм нічого не зробиш. Але, от, наприклад, історії там про там різні способи призивання, про на те, що, наприклад, прибрати взагалі поняття обмежено придатний, ну і так далі, так далі, так далі. Оцей цей законопроект, що ми там дуже довго обговорювали. Може, там є якісь речі, які все-таки варто було б з вашої точки зору застосовувати? Ні, звісно, що потрібно зміни в законодавстві, виходячи з практики тої, яка є. Дійсно, але ці зміни реально, якщо ми воюємо, ми хочемо перемогти, то потрібно слухати Генеральний штаб і головнокомандувача. А не різних безумних осіб, які абсолютно ніякого відношення до війська не мають, і пропонують якусь маячню, яку вони собі придумали. Тільки військові точно знають, як до цього ставитись. Не вигадувати якісь, вибачте, порушення прав людини. Та які права людини? В Бучі були права людини. Ну не можна на одну шальку Терезів ставити якісь умовні, начебто, порушення прав людини. Це я, наприклад, про обмеження виїзду за кордон, так? Або обмеження там керувати транспортним засобом чи арешт транспортних засобів для злісних, наголошую, для злісних ухилянтів. І оці дефініції, про які я говорю, власне, там злісний ухилянт, там, ну, я умовно, та, якісь особа, яка ухиляється від виконання обов'язків конституційних там чи визначених законом, от вони ж ці дефініції теж повинні бути визначені чітко законом, хто такий є цей ухилянт. Умовно, що він повинен зробити чи навпаки не зробити, там не явитись, скільки разів. Чітко розписано, повинна бути відповідальність. Ті самі, про які інший комітет говорить, от у нас корупція, там що корупційні якісь ризики, начебто, в цьому є в законі. Так у нас купа спеціалістів антикорупціонерів. Ви ж можете запобіжники різноманітні поставити на ті корупційні ризики, які запропонував чомусь дивним чином Кабінет міністрів, який абсолютно не має повноважень до, скажімо так, окей, має повноваження, але не є тим органом, який би мав подавати цей законопроект. Це ж все можна робити. Але, блін, другий рік війни повномасштабної і вже 10-й рік війни, скажімо так, загалом. І за весь цей час, я просто от зараз за цей бачу, наскільки наші державні органи, які відповідальні за створення цих нормативних документів, які вони
Ну, мені не хотілося сказати слово недолугі, а повільні. Отак, от скажу так, м'яко, повільні, дуже. Оті всі речі повинні були робити ще в квітні поза минулого року, в 22-му році. Можливо, навіть в березні було страшно, що було, не знали, що робити. На жаль, чомусь таке враження, що ніхто не знав, що війна буде. Реально чекали шашликів в травні, а не були не підготовлені. Хай буде добре. Ну, через півроку то ви оклигали якось, і судячи з тих рішень, які приймались там в жовтні 22-го року урядом і президентом, і Міністерством оборони, і так далі. Так ви ж за цей період могли це все напрацювати. Мені, на жаль, зараз це вже пізно. Мені так здається, це може бути пізно робити такі зміни на фоні тієї всієї сукупності, про яку я вже раніше говорив. Провалена інформаційна політика, інформаційна безпека, провалена комунікація з суспільством і з призовниками потенційними, чи навіть не потенційними, тим, які дійсно є призовниками, військовозобов'язаними, і так далі. І це все в сукупності, ну, на жаль, на дуже сумні висновки наводить. Дуже сумні. Зрозумів. Ну, що я можу сказати? Будемо дивитися, коли і в якому, якій формі буде внесений цей законопроект. Я, чесно, я від себе тільки додам. Я просто відмовляюсь розуміти, окей, ну, хорошо, ти перший, який внесли, і там в ньому знайшли купу питань, без питань. Але як можна було відкласти, наскільки? От уже сьогодні у нас яке? 23 да, січня? Тобто, так. І виходить, на цьому тижні його не буде. Я так розумію, що це в максимум на наступному тижні, а може ще через два. Я просто не розумію. У нас якісь більш важливі справи зараз є, ніж мобілізація. І впорядкування цих речей. Чому тягнути час? Ну, я от це так, я просто від себе. От, до речі, от мені от ваша думка цікава. Чому так тягнуть це питання? Я просто не розумію. Ну, тобто, армія криком кричить, давайте я вже своїми словами скажу, дайте нам людей. Давайте це зробимо нормально, цивілізовано, але дайте нам людей. Так чому так довго? От ви, як людина, яка до війни великої займалася теж і політикою, прекрасно все це розумієте, були і радником мера і так далі. Чого тягти? В чому питання? Так от, власне, питання і в політиці є. От що, про що? А про політику під час війни такої говорити не хотілося. Хоча я в політиці вже наскільки довго, що я от сьогодні просто якось так випадково, навіть пам'ятаю, що такі люди, як Юра Павленко, там, чи Юра Мірошниченко, чи Влад Каськів, що були нормальними пацанами. А і ще й там Руслан Коцаба, якщо пам'ятаєте. Так. Взагалі був офігенним пілотом. От я вже наскільки давно древній в політиці, вже порахував, що 25 років, як я в політиці, в різному, ну, переважно як консультант і там так середніх ланок, ніколи не був в партіях до 19-го року. Так, до 19-го року не був членом жодної партії. Після програшу Порошенка, скажімо так, ні, навіть не так. Після виграшу Зеленського я вступив до Європейської солідарності. Так дивно, да? Звичайно, вступаю в партію переможців, а от у мене щось йшло в іншу. Ну, зараз я не є членом партії, зрозуміло, як військовослужбовець припинив партійність. Але суть не про те, я кажу, точно про політику не хотілося б говорити зараз, але доводиться. В нас, на жаль, ті, хто приймають рішення, ті, хто мають приймати рішення швидко, і рішення, які можуть бути і мають, на жаль, вони під час війни такі можуть бути так звано непопулярні, жорсткі, а вони думають, блін, про рейтинги. От чого-чого, от соціології я не сподівався побачити під час виборів з рейтингами кандидатів, потенційних якихось партій. Я, чесно кажучи, просто прифігів, коли поважні, причому багато це люди, з якими я співпрацював, можуть там колеги, і займався свого часу і представляв деякі організації соціологічні, тобто ми допомагали, скажімо так, працювати їм в полі. І я просто офігів, коли там КМІС, фонд демократичні ініціативи Ілька Кучерєва, мого давнього, на жаль, покійного друга, оприлюднюють оці рейтинги політиків, і я просто, чесно кажучи, м'яко кажучи, офігел. Ну, це просто маячня така, вже такий, це жах просто. Оце нас, це та саме провалена інформаційна політика. Цього не можна в жодному разі було робити. Політики мали забути про вибори назавжди, до перемоги.
Відбувається абсолютно зворотнє. І люди думають про рейтинги, люди не приймають непопулярних рішень, ну, мається на увазі, можна, великі посадовці, хоча вони зобов'язані би це були робити. На жаль, нема не Черчиллі, вони не Черчиллі, а якісь такі собі, не знаю навіть хто. І це є, мабуть, зараз це є найбільша проблема загалом для держави. Через політику під час війни не приймаються, не хочуть люди приймати певні дуже непопулярні для рейтингу рішення. Прошу, вам слово. От я, власне, про непопулярні рішення. Ну, я, наприклад, яка одна з найбільших потреб ми ж бачимо по зборах? Транспортні засоби, да? Автомобілі, пікапи, будь-які повнопровідні автомобілі. Приїжджаю, нарешті я у відпустку, їду в бік, скажімо так, гір, і бачу просто виставку транспортних засобів, прекрасних, повнопривідних, які вбивають мої рідні гори джипінгом. Катають туристів, яких маса. Добре, хай буде, люди відпочивають, це добре. В тому числі і я приїхав відпочивати. Але чому ще минулого року не було прийнято відповідні нормативні акти, в яких в людей можна було в таких випадках вилучати для потреб Збройних сил, вилучати транспортні засоби з подальшим відшкодуванням їхньої вартості? Більше того, я навіть вам назву таку річ. Кожен автомобіль, який куплений, да, він ж має свою оціночну вартість. Оціночна вартість зафіксована у відповідному договорі купівлі-продажу. І дуже часто у нас, от ми можемо ж бачити по деклараціях наших чиновників, і не тільки чиновників, якщо б було у нас тотальне, прихильником чого я є, в принципі, абсолютно тотального декларування витрат, в першу чергу, бо доходи податкової так бачать, а витрат, власне, всіх громадян України. Бо є такі громадяни України, які не є чиновниками, не є депутатами, але вони не менше впливають на політику, бо вони є виборцями. Так? Але от купує людина автомобіль, вона в договорі вказує, що цей автомобіль коштує 100 тисяч гривень. 100 тисяч. І сплачує, відповідно, невеличке мито там, чи невеличкий податок за цей автомобіль. Це коли внутрішній продаж іде. А автомобіль дуже дорогої марки, який коштує мільйон. У нас є ж така проблема. Якщо з нерухомістю якимось чином це вирішили, і оцінка майна відбувається доволі адекватно із земельних ділянок зараз на даний момент, то з автомобілями проблема. Задекларував, що ти купив джип за 100 тисяч, вилучили, і потім після перемоги тобі цих 100 тисяч віддадуть замість автомобіля, якщо він не виживе на війні. А він, на жаль, в 90 випадках не виживе. Аналогічна ситуація з іншими, скажімо так, ноутбуки, планшети і тому подібне. У нас зараз, вибачте, кримінальні справи йдуть на людей, які ввозили волонтери, ввозили і не задекларували, чи там задекларували, але немає зараз документів, підтверджуючих, коли в березні 22-го року, в кінці лютого, в березні, вже в квітні, люди ввозили все, що підряд, передавали це Збройним силам, обліку не було. Ну, ніхто не вів облік, не до того було в перші оці місяці, а люди зараз не можуть підтвердити це, бо вони передали підрозділу, а тих людей вже, на жаль, немає. Кому не передали, підтвердити ніхто не може. А люди просто взяли, використали ті самі планшети для дронів, ті самі ноутбуки для управління підрозділом. Це ж потрібно все. І так далі, і тому подібне. Ті самі транспортні засоби, які ввозилися зараз з краю, не можна знайти, де вони, куди ввезлися. А на митниці зафіксовано, що Дмитрик Мирон увіз автомобіль, передав ком, мав для потреб якоїсь бригади передати, а в тій бригаді його немає, бо воно поїхало, не доїхало, воно залишилось десь там під Житомиром. Умовно. І це все можна було компенсувати за рахунок внутрішніх ресурсів. Лісовози в нас далі продовжують возити крадений ліс. Так само вантажівки повнопривідні продовжують красти гравій на річках чи пісок в кар'єрах незаконно видобувати і продавати кудись щебінь і так далі. І ці всі транспортні засоби не вели. Більше того, от країни Балтії нам передають транспортні засоби, вилучені у пияків.
Водій пияк, все. Зафіксували, що він два рази п'яний їздить, машину конфіскували. В нас хоч один такий транспортний засіб вилучений? Та ні. Деякі органи влади у нас їздять на таких автомобілях, які нам би тут дуже добре пригодились на передовій, от в степах. Ну, окей, виконавча служба. От я зараз в Запоріжжі бачу просто верениці такі їздять, ну, гарними наліпками, виконавча служба. Ну, добре, виконавча служба теж потрібна. Потрібно стягувати борги з аліменщиків, ще з інших боржників. Але, здається, це можна робити на дев'ятці. Чи на, не знаю, на якомусь іншому неповнопровідному автомобілі. А цей автомобіль, от немає рішень, не було рішень для реальних, які внутрішнього використання, внутрішнього ресурсу для потреб сил оборони. І оце, власне, є прикро. Це теж те саме про інформаційну політику, про комунікацію з суспільством, коли люди не бачать адекватних кроків від держави та від державних інституцій, а вони теж собі починають думати, ну а чого ж я, що я крайній, що? Ну якось так воно в нас чомусь відбувається на другий рік війни. Пане Мироне, тоді ще одне питання, от і про відпустки, і про все. Теж постійно питаю всіх, хто в війську, але, ну, це питання, яке точно варто обговорювати постійно і з кожним. Дуже просте, тим більше, от знову ж таки, одна справа там, коли, умовно, людина повертається там додому відпочити в Полтаву, інша справа, коли це Івано-Франківськ, який, ну, типа далеко від лінії фронту, і тому, відповідно, я не знаю, от цікава ваша точка зору. Це ж улюблена історія, що от величезний продовжує зростати розрив між фронтом і тилом, що люди там, не знаю, забули, не забули, ну, в усякому разі, типу, про якусь уже от не так це все, як було там, умовно, у 22-му році. От ваші враження, знову ж таки, от ви повертаєтеся, що ви бачите, ваші відчуття, чи пам'ятають люди, чи не пам'ятають люди, вам зручно, незручно, бо багато хто, наприклад, з моїх знайомих каже, у Львів не хочеться їхати, бо просто ти приїжджаєш, бачиш, народ тусить, все ок, такі дивишся на це, думаєш, окей, ребят, у вас все нормально, ну, якось це трошки неправильно. Ну, от тому мені цікаво ваші відчуття, тому що Івано-Франківськ це теж далеко від лінії фронту, відповідно, що у вас там і чи нема у вас якогось дискомфорту? Мені, мабуть, в силу посади там, чи обставин поталанило бути не один раз у відпустці, а кілька разів у відрядженнях коротких, власне, в Івано-Франківську. І вони були відбувалися якось так періодично, умовно кажучи, у 22-му році, десь буквально там через півтора місяця після того, як ми вийшли на першу лінію зіткнення і мене відправили до відрядження. Потім десь ще за місяці три, здається, після того. І потім так періодично, скажімо так, 3-4 місяці я був в Івано-Франківську, буквально там по кілька днів. І от тут є в мене, маю з чим порівняти, як кажуть. Коли вперше приїхав ще в 22-му році, не пам'ятаю, липень, здається, місяць, до Івано-Франківська, то на люди на форму реагували майже всі дуже надзвичайно позитивно, прикладали руку до серця, там чи кулак, було якесь в очах, скажімо так, позитивні емоції випромінювались до людини у військовій формі, та аналогічно в потязі, коли їхав чи на автомобілем повертався, переганяв на блокпостах поліція навіть та сама, все якось так, ну, воно все було на позитиві. А то от крайній раз, коли я приїжджав в відпустку, то от на мене вже, чесно кажучи, в формі вже дивляться особи чоловічої, переважно статі, називаємо так, з, ну, якщо з незострахом, як, мабуть, представника ТСК, то, ну, то дехто навіть з якоюсь злістю. Абсолютно змінилось ставлення візуально. Ну, скажімо так, в магазинах, на заправках, не від персоналу мається на увазі, а власне від людей, які оточують. Таке, скажімо, ну, в кращому випадку байдужість, якої не було в 22-му році взагалі майже ні в кого. Тобто майже всі випромінюють позитив до людини в пікселі. Зараз, кажу, як мінімум байдужість, як максимум агресивність уже навіть є. Буває. А загалом, ну, не знаю, можливо, я ментально, ну, можливо, в мене з ментальним здоров'ям все гаразд, і я стресостійкий. І я доволі позитивно ставлюсь до того, що люди відпочивають.
насолоджується життям, але, мабуть, в мене це пов'язано з тим, що моя бульбашка суспільна, вона переважній більшості з людей, які допомагають і кому не байдуже Збройні Сили, якщо вони не можуть служити в силу тих чи інших обставин, то вони допомагають, вони і доволі добре допомагають. Не там, знаєш, передали банку варення і на тому, і думають, що все, на тому їхня місія закінчена. Але справді щиро і масштабно, скажімо так, допомагають. І сходити з ними там, випити келих пива, бокал в заклад, то це нормально. Але і коли за сусіднім столом бачу здорових мужиків, які теж п'ють пиво, от не завжди це ухилянти. Це часто ті самі колеги, побратими. Тобто не можна сприймати, ну, дуже часто таке є, коли, мовно кажучи, в пабі там за сусіднім столиком відпочивають хлопці, які теж приїхали в відпустку, або на лікуванні були, і чи на реабілітації перебувають, і так далі. І дратує інше. Дратує не те, що люди тішаться життю, не те, що відбуваються концерти, чи можна сходити в кіно, те, що люди там гуляють по Франківську, там по Стометрівці, там чи у Львові біля театру. Дратують дурні питання людей, особливо від людей, яким байдуже, які ніколи не допомагали. Дурні питання, а коли це все лядство, як вони кажуть, закінчиться? От людина нічого для того не зробила, але поки що ухиляється, ще питає, ще має совість питати, коли воно все закінчиться. А що там? Оце от, знаєте, дурне, а що там? Ну, там десь, блін, де там? Воно тут, всюди, воно по всій Україні, просто тут. У мене в степах воно по одному, а в Івано-Франківську воно теж війна, але воно трошечки в іншій формі йде. І от ці дратують оці дурні питання. Або взагалі там від декого там, скажімо так, людей близьких, скажімо так, колись. Питання, а чого ти взагалі пішов? Ти ж міг не йти в тебе там. Ти ж міг мати бронь, а чого ти взагалі туди поперся, а чого ти не звільняєшся, в тебе ж є підстави для звільнення, можливо, там, так? І так далі. Оце дратує людей, налаштованість на те, ну, що це воно десь далеко для багатьох. Воно начебто не їхнє. І воно десь там. Оцей розрив дуже, він збільшується справді, оце період, ну, це чим далі бачу, тим більше. І він насправді найбільше дратує. Не відпочинок, знову ж таки, людей, не двіж, як то кажуть, не те, що футбольні матчі проходять фанатам, яких я теж є, наприклад, хай йде, хай чи спортивні якісь змагання інші, хай діти бачать, і діти теж тягнуться до спорту. А от, власне, от це от по, ну, власне, персональне відношення багатьох людей до того, що війна їм чужа. Мало того, вони ще й намагаються переконувати мене в тому, що воно і не моє. А, ну, окей, це їхня думка. Хай вони з нею живуть. Їх вже не переконаєш. Але, на жаль, єдина проблема, що вони, блін, будуть мати право вибору на наступних виборах. Ще один момент хотів уточнити. Розумію, що ви зараз військовослужбовець, тому, відповідно, там про політику говорити вам не можна згідно законодавства, типу, і брати участь в політичному житті, але я спитаю так більш оптично. Ясна справа, що абсолютно не зрозуміло, коли закінчиться ця війна. Мало того, по великому рахунку, справа тут не у війні, а, як говорять юристи, просто в воєнному стані про проведення будь-яких виборів. Це не факт війни заважає факт воєнного стану. Поки воєнний стан, виборів нема, це очевидно. Ніяких. Але такий, на жаль, або на щастя, не знаю, може бути ситуація, коли війна як така не закінчиться, а от воєнний стан може бути припинений. Це так, з точки зору того, що говорять конституціоналісти. Так от, я до чого веду. От уявімо собі, що у нас закінчується воєнний стан, починається якась електоральна історія. Яким ви бачите нас майбутній якийсь політичний взагалі розклад, тому що, ну, Україна, чи дійсно країна змінилася до невпізнаваності, тому що, ну, щонайменше мільйон людей, які зараз в одностроях, з яких абсолютно більшість раніше в армії не були, ну, це ж очевидно, що це люди, м'яко кажучи,
не найтихіші, не найпасивніші. І та там, звичайно, армія — це відображення всього суспільства, це очевидно, але все-таки там дуже багато активних людей, які мовчать не будуть, і так далі. Тобто, чи дійсно от військові стануть новою силою, чи не стануть, чи вони об'єднаються? Бо я прекрасно пам'ятаю 14-й, коли теж всі говорили: от час військові. Ну і в результаті ми знаємо, що сталося. Тому дуже цікава ваша точка зору на цей момент. Наскільки, звісно, це ви можете обговорювати як військовослужбовець? А, ну, по-перше, в першу чергу я є громадянином, а вже потім я є військовослужбовець. Власне, тому, мабуть, я є військовослужбовцем, що в першу чергу я є громадянином України. Громадянином, а не населенням. І як громадянину мені нічого не забороняє говорити про політику. А як військовослужбовцю мені заборонено брати участь в політичних різноманітних заходах, скажімо так, політичних партіях і так далі. Говорити про політику ми можемо, чи навколо політичні теми. Я думаю, що це як юрист, думаю, що зможу сформулювати свою думку таким чином, щоб мене не звинуватили, що я беру участь в політичному житті, в політичному заході якомусь. Так, власне, в мене, на жаль, негативні прогнози. Я бачу, що все, що відбувається, воно просто в більших масштабах, ніж те, що відбулося під час АТО ООС. Коли на хвилі, скажімо так, позитивних емоцій до військовослужбовців, до добровольців, до добровольчих формувань, які пішли в 14-му, 15-му і так далі роках, особливо 14-15 рік, так, пішли захищати територіальну цілісність України. От що відбулось? А розтягнули нас по різних партіях. От добровольців, та, і, чи особливо медійних людей, які десь на хвилі засобів масової інформації підняли медійність тих чи інших. Ну, згадайте там Семенченка, згадайте Надю, як її вже забув прізвище. Ну, Савченко. Саву, точно, да. От, і тому, і це з негативного, та? Тобто їх затягнули в одну, в одне болото. І були, є і позитивні приклади, але їх те, нас розтягнули військовослужбовців, тут їх розтягнули. Нас так само, на жаль, розтягнуть, я думаю, по після нашої перемоги, яка дійсно буде, не скоро, на жаль, важкою, але вона буде, і після того, як почнеться це, як ви сказали, електоральний процес. На жаль, все-таки позитиву в мене мало. І розбредемось ми по різних партіях, пересваримось між собою. Ну, такий негативний в мене, на жаль, досвід. І виходячи з досвіду, бачення негативного цього процесу. Але, пане Мироне, я на секундочку. Важливий момент. Дивіться, от в чому велика різниця. Я просто не те, що там вам опоную, але я просто от вам до роздумів. Ви просто наскільки от варто при цьому розуміти, що ситуація кардинально різна з 14 роком, хоча б з точки зору кількості. Тому що якщо в 14 році мова йшла про там умовно, ну там сотню, дві тисячі людей максимум, да, по великому рахунку, ті, які тоді були пов'язані з Збройними силами, які пішли в добровольчі формування. Ну окей, можемо додати ще там кілька сотень тисяч людей, які їх родичі, знайомі, близькі, там, ну ви розумієте, близькі. Ну це до півмільйона людей, я думаю, не більше. Зараз ми вже можемо говорити про мінімум мільйонів 5 людей, тому що у кожного, хто є зараз в однострої, в силах оборони є там друзі, родичі, близькі, діти, сестри, брати, ну ви розумієте. І це десь до 5 мільйонів людей. Тобто це гігантська насправді тепер нова якась електоральна реальність. Чи вона, в принципі, як тільки закінчиться бойові дії активні, перестане бути якоюсь, чи буде якась, ну скажімо так, відчуття, як би це правильно сказати, ну, спорідненості між цими людьми, враховуючи той факт, що там хтось у когось воював, це твій побратим, а це там дружина побратима, а того там хтось загинув і так далі. Чи все одно, от, як ви кажете, воно от саме в такий негативний, на жаль, момент може піти? На жаль. От прогнозую таку річ, що те, що у нас буде позитивне сприйняття один одного, це, звичайно, так. Буде переважно. Але воно ж почнеться. А я воював в ДШВ, а ти в ТРО. І що? А ви там? Ну, отак от буде, розумієте? Будуть ви, а я от в одній партії, ти в другій, все. І я, ну і так далі. Це, на жаль, дійсно, військо це є відображення суспільства. І зараз, якщо ми зараз всі разом, і в мене тут немає абсолютно ніякої різниці, ніяких
політичних спорів зараз на цей час, і ми якісь всі єдині, і у нас є, ну, інші зовсім просто проблеми нас, скажімо так, об'єднують. А те, що роз'єднується, тільки бачення, умовно кажучи, там якихось наших тактичних дій десь на полі бою, умовно. Чи якесь логістичне забезпечення, різне бачення, чого підрозділу потрібно, і так далі. Коли ми повернемось до мирного життя, оцих 5 мільйонів, вони теж масштабуються в щось інше. Але я не виключаю все-таки створення якогось масштабного саме з колишніми вже на той час, скажімо так, ветеранами, нами, створення чогось масштабного якогось, ну, будемо назвати, вибачте, але, ну, воно по-іншому ніяк, проекту політичного. Можливо, він з часом переросте в якийсь ідеологічний проект. Скажімо так, політичну силу з ідеологією, не знаю, ну, патріотичною, звичайно, та якось не скажу, що націоналістичною, хоча, можливо, і так, не бачу нічого поганого в цьому слові, чи в цьому понятті. Можливо, він і буде, але подивіться на інформаційне поле, яке в нас зараз нас оточує, в якому ми живемо. От я рідко, ну, наскільки можливо, але я, ну, скажімо так, щодня там на там кілька хвилин чи на деінколи довше заходжу, читаю новини ввечері. Перестав, чесно кажучи, ввечері перед сном, бо це потім погано відображається на сні. Але, ну, інколи зранку, чи коли їду в машині збоку, не за кермом, читаю новини і листаю соцмережі, ну, мене просто бере жах. Мене просто бере жах, а ці всі люди, які оце все роблять, це все пишуть, вони ж всі, це ж все виборці. Да, воно масштабується на цих 5 мільйонів, як ви кажете, можливо. Але у нас і в сім'ях інколи немає розуміння того, що, чому людина служить, а той служить, а ти, а чого ти служиш, а той, ну, от сусіди ніхто не служить, а ти служиш. У мене, на щастя, такого нема, маю повну підтримку, як від батьків, від дружини, і абсолютно повну підтримку від переважної більшості родини. І, можливо, дійсно, вони в майбутньому проголосують так, як я скажу, умовно кажучи, за ту політичну силу, в якій я буду. Але, ну, я не знаю, чесно кажучи, я не бачу, чесно, не бачу позитиву, позитивного сценарію розвитку, бо бачу, що основних медійних нас когось розкрутять, скільки сотень військових потужних розкрутять медійно, і порозбирають оцих людей по різних політичних проєктах, на жаль. І як на місцевому рівні, там міському, обласному, так і на державному, в першу чергу, рівні. Хтось піде в новий проєкт Зеленського, хтось піде в ще якийсь проєкт інших політичних сил. Бо так воно, на жаль, у нас стається. І воно, мабуть, не зміниться. Хоча, можливо, політичні сили натягнуть собі скільки критичну масу нас, скажімо так, військових, що ми зможемо ті політичні сили зсередини зламати і вивести їх на нормальний шлях. Тому що переважна більшість людей, які зі мною служать, це реально люди з трошки загостреним відчуттям уже справедливості і з... Ну, і точно не будуть вони тими людьми, які будуть лобіювати якісь, переважна більшість буде там за меркантильні якісь речі виступати. А дійсно захочуть змінити цю країну так, як вони змінюють її зараз тут на полі бою. Ну, да, це важливе дуже питання. Я, чесно, дуже сподіваюся, що, ну, до речі, от так, якщо коротко, щоб закінчити, чи не боїтесь, ну, скажімо так, ні, ти що не боїтесь, чи є ризик того, що українська держава не зможе створити нічого нормального для ветеранів, і це все знову ляже на плечі громадськості, там, благодійних фондів, наших західних партнерів? Чи бачите ви, от як людина, яка розуміє, що таке державний апарат, якісь зусилля вже зараз держави, чим, які б, напевно, мали бути, враховуючи, скільки у нас буде ветеранів? А давайте так, а скільки у нас вже є ветеранів? І скільки у нас уже є, на жаль, ну, цього ж не оголошують, скільки в нас втрат. Ну, так. Я не маю на увазі людей, які загинули, хоча теж маю, ну, теж про них треба питати, тому що в них сім'ї залишились, і в них діти залишились.
І скільки в нас є зараз людей, які втратили працездатність через бойові дії? Десятки тисяч. Десятки тисяч, не менше. Так, звичайно, так. Величезна кількість, скажімо так. І хіба ми бачимо за... Окей, минулий рік, 22-й рік не беремо до уваги, бо були зовсім інші пріоритети завдання, але бодай вже десь з весни 23-го року, вже майже рік, можна було в якомусь напрямку це рухати, це питання? На жаль, воно не рухається. Ми бачимо, що не рухається. Ми бачимо відношення до поранених бійців, часто дуже таке собі, не дуже хороше, чи, скажімо так, неналежне відношення щодо їх лікування. Якщо медійно не піднімається, знову ж таки, вертаємося все до соцмереж, до медіа, медійно не піднімається питання по тому чи іншому бійцю, то протезування воно так не так вже й просто проходить. Знову ж таки, за рахунок часто благодійників, фондів міжнародних наших друзів, але чомусь не держави. Я розумію, що пріоритети є різні, але все ж таки в нас є Мінветеран, як воно там називається, Міністерство ветеранів. Угу. У нас є те саме Міністерство оборони величезним апаратом, яке є Міністерство соціальної політики, зрештою, якщо його ще не скасували, бо міг пропустити, може його нема вже, але було в крайньому разі відомство, яке цими питаннями опікуватись має, Міністерство охорони здоров'я і так далі. Ці всі ж структури за цей весь період могли напрацювати якийсь чи законопроект, чи чи хоча б зробити вигляд? Могли. Те, про що я і питаю. Я бачу на місцях деколи потуги, спроби, скажімо так, органів місцевого самоврядування десь невеликі реабілітаційні центри робити. Так. Я бачу, знову ж таки, потуги волонтерів, і я бачу, як примазуються, я по-іншому не можу сказати, органи державної влади, там, типу обласних військових, як вони тепер називаються, адміністрації, обласних державних адміністрацій, реально примазуються. Да. Бо кошти не їхні, вони тільки ленточку там перерізають. Пане Мироне, вибачте, будь ласка, що переб'ю, але у нас просто час закінчився. Я щиро вам дякую за ваш чин, за те, що ви робите. Будьте живі-здорові, щоб ваші побратими були живі-здорові, щоб у вас була можливість виконувати ваше завдання. Дякую вам дуже за те, що ви робите, і бажаю вам якнайскорішого потім перемоги, і потім, звичайно, повернення до свого життя, яким ви його собі вважаєте за потрібне. Повторюся, з нами був Мирон Дмитрик, відомий український політик, юрист, аналітик, а нині він заступник начальника штабу 102-ї бригади територіальної оборони Івано-Франківської області. Дякую вам дуже за розмову. Побачимось, почуємось.